Ростислав Тістик, вітаю вас, народний депутат України, член бюджетного комітету Верховної Ради. Бажаю міцного здоров'я. Я чому так зазначу, що контроль і моніторинг – це дуже важливо, і саме депутати теж мають до цього бути дотичними, тому що практично з перших хвилин, годин, коли трапилося влучання ракети, ви одразу долучилися до процесу, ви почали спілкуватися з службами, з Нацполіцією, з ДСНС, з місцевою владою, ви почали збирати, опрацьовувати інформацію. Наскільки, скажімо так, цей процес був складним з огляду на те, що ще ніхто не розумів, що тут відбулося? Так. Дякую. Ну, я на першу чергу хотів би констатувати, в тому числі, і факт, що ми сьогодні вже маємо стан на 7 ранку, вже завершилась пошуково-рятувальна операція, та, і маємо, на жаль, 10 загиблих, в тому числі 45 травмованих, з яких 17 госпіталізованих. Дуже сподіваюся і вдячний нашим медикам за їхню працю, і що вони повернуть до найшвидшого одужання тих якраз травмованих, госпіталізованих. Також хочу констатувати факт, що і працівники ДСНС, а саме психологи, опрацювали сотні людей, які безпосередньо цього потребували. І велика подяка усім абсолютно працівникам ДСНС, які 25 годин займалися цією операцією, і комунальникам, і поліції, яка долучалася, і екстреній медичній допомозі, і всім волонтерським, громадським організаціям, які безпосередньо прийшли небайдужим і допомагали як і членам сімей, так і з... Я одразу уточню. От зараз, якщо зайти у двір цієї будівлі, там дуже багато наметів, дуже багато волонтерів і організацій, міжнародних в тому числі, які опитують постраждалих, заносять їх інформацію, дані, що вони, де вони, рік народження, ім'я, прізвище тощо, аби потім їм фінансово допомогти. Таке враження, що всі були напоготові і якось швидко зорієнтувалися. Це для Львова взагалі нормальна така ситуація? Тобто, коли всі напоготові, всі готові дуже оперативно сприяти. Дивіться, я вважаю, що абсолютно так як всі львів'яни є небайдужі і готові поставити плече один до одного. Ну, на жаль, я теж продовжу, ми маємо тут ситуацію, де 36 квартир є повністю зруйновані, і ще 6 є пошкоджені. Відповідно, кожного вдавалося і віднайти, і рятувати, і безпосередньо ті намети, які знаходяться, вони і обробляють інформацію. Ми маємо шукати кошти не тільки завжди від донорів, а в тому числі і на місцях, і безпосередньо в органах державної влади. Знаю, що на сьогодні ще день вже вчора було проголосовано і проведена кооперативна комісія 8 ранку ТПТНС, де було рішення про 100 мільйонів гривень виділення на компенсацію якраз 60 мільйонів зруйнованих майна, в тому числі найбільше дахів, дверей, вікон і стін і інших там. Так само ми бачимо тут зруйнований бізнес, який був. Я дуже добре пам'ятаю, тут Креденс кафе чи кафе, інші Love and Family, які як бізнес постраждали і отримують по 500 тисяч. І відповідно інші теж отримують і сім'ї загиблих, і ті, які втратили своє житло. Безпосередньо необхідно збирати і кошти, і небайдужі львів'ян, всіх абсолютно українців закликають, тому що люди втратили свої домівки, люди втратили своїх найважливіших, найближчих людей. Щирі співчуття всім близьким і загиблим, і в тому числі зі своєї частини теж буду долучатися щодо підтримки саме якраз загиблих сімей. І збираємося завтра із ними, з їхніми родичами якраз зустрітися і надати певну допомогу, яку можна зробити як волонтер. Стосовно непевної, а конкретної допомоги, ви тут про бізнес згадали, приватний сектор, бізнес, зверталися до вас, можливо, з пропозиціями, адже ми не лише маємо розраховувати на бюджет, на кошти місцевого бюджету, але так само і на бізнес, або, можливо, ви до когось зверталися. Ну, банально, там, щодо встановлення вікон, наприклад. Дуже просто. Плівка, в першу чергу, і фанера. Тому що ми розуміємо, що якщо тут є дуже така зруйнована будівля, а поруч знаходиться 69 житлових будинків, які вибили десь вікна, десь в когось якась шиба, десь двері, рамки. І безпосередньо фанерою і закрити, в тому числі, плівкою, щоб у людей не гуляв вітер, та, щоб можна було принаймні щось там зробити. Безпосередньо люди просили і за харчування, і небайдужий бізнес, і люди з дому, і безпосередньо, і ті, хто поруч тут жили, всі долучалися, щоб якомога десь нагодувати, підтримати чи надати прихисток. Більше того, хочу повідомити, що вже 40 людей евакуювали, тимчасово переселили в модульне містечко, з них, які 36 тут поруч живе, один з інвалідністю і ще троє в одній шкіл. І вони теж потребують уваги, насправді. Тому що зараз ми бачимо, як тільки вони переселилися, безпосередньо увага змістився і акцент. І сьогодні я був присутній на зустрічі з головою районної адміністрації, де люди підходили, що нам робити, який алгоритм дій, як взагалі далі бути. Ну, тобто вони потребують постійної уваги.
Стосовно модульного містечка, це історія тимчасова, чи люди можуть там проживати безпосередньо до 100% відновлення будівлі цієї житлової? Ні, вони точно там мають можливість проживати, але б дуже не хотілося, щоб недовго там затримувалися. А які альтернативи? Альтернативи прихисток, багато хто писали в інтернет, але я всіх закликаю безпосередньо прийти тут, якраз де наметові містечка знаходяться, прийти і знати, кому безпосередньо необхідно допомогти і надати житло. Бо багато повідомлень я отримую в соціальних мережах, але всіх закликаю, якщо ви дійсно готові підставити своє ще плече, прийдіть і візьміть одну чи дві людини, якомога, яка є можливість, і ми за це будемо вдячні. Але, на жаль, поки вони проживають в модульному містечку. Скільки будуть тривати відновлені роботи, приблизно ми сьогодні поспілкувалися. На жаль, зараз працюють ще комунальники, вже на завершенні. Після того будуть проектанти, геодезисти, інженери будуть обслідувати реальний стан. Безпосередньо, до речі, перед тим деякі члени сімей, яких ще житло допускає до того, що вони можуть зайти за тих 6 квартир, маємо, можуть зайти забрати свої якісь певні речі, які вони там залишили. Опрацюють проектанти, будівельники зможуть аж тоді вже приступити, коли вже буде якась певна експертиза, і приступити до робіт. Але ми бачимо, що реальний стан такий, що триватимуть місяцями. Ну, я бачу, що це не буде не місяць, і сподіваюся, що, можливо, за 2 місяці вдасться будівельникам на коротші терміни принаймні накрити дах, відновити стіни, перегородки, відповідно, якось перемурувати і зробити хоча б якийсь косметичний ремонт. Бо це місяць майже неможливо, але я сподіваюся, що за 2 місяці вони встигнуть це зробити. Ну, до холодів, давайте так, об'єктивно, до пізньої осені, якщо це зроблять, це вже буде великий позитив. В мене ще питання по стану укриттів. Сьогодні прочитав тезу, інтерв'ю Андрія Садового, міського голови Львова, і він зазначив, що це не просте рішення, але ми ухвалили, щоб укриття працювало 24/7, постійно були відімкненими. А в чому складність цього рішення полягає, на вашу думку, і якою є в цілому ситуація укриттів у Львові? Тобто, чи є підґрунтя, скажімо, в тих тезах львів'ян, які скаржаться, що не всі навіть тепер укриття відкриті? Я бачив вночі ці повідомлення, я бачив про те, що люди не можуть потрапити, ми оперативно реагували, зв'язалися з Національною поліцією, з ДСНС, так як ці дві структури і офіційно на законодавчому рівні є долучені і безпосередньо вживали заходів. Такого не повинно бути. Нас попередні, на жаль, щирі співчуття ситуації, які були в Києві, та мало кого вчить. Але необхідно реагувати. Безпосередньо це залежить, в тому числі, хто є власником того майна, чи є це ОСББ, чи це якесь державне підприємство, чи це є приватне підприємство. Середньо має бути доступ у людей, у тих жителів, чи навіть просто перехожих, має бути доступ до цього укриття, яке можна відвідати на час повітряної тривоги. На жаль, не всі роблять висновки. Але я знаю, вже були 2 перевірки проведені по області, де приблизно в нас є аж 14 тисяч укриттів, з яких 665 у Львові. І йде тенденція на те, що власники цих об'єктів безпосередньо стараються виправляти ті зауваження, які були виявлені. Але я вважаю, що необхідно більше приділити цьому увагу, тому що це питання безпеки і захисту і не тільки усього цивільного населення, і безпосередньо наших дітей. Бачите, принаймні рух почався, і будемо вже там, можливо, за кілька тижнів перевіряти і моніторити, і в тому числі і ви. Ростислав Тістик, народний депутат України, член бюджетного комітету Верховної Ради, був разом з нами у цій порі. Я нагадаю, що ми біля зруйнованого будинку, де 3-4 поверх практично відсутні в Львові після ракетного обстрілу росіянами цього міста. І, власне, зараз вже дощу тут нема, дуже багато людей, значно побільшало від самого ранку, служби всі спеціальні працюють. Будемо сподіватися, що так і буде і далі, до повної локалізації цих усіх жахливих наслідків.